ми беремо підземну воду для постачання її в централізовану мережу. А підземна вода в нашому регіоні характерна досить високим вмістом природного заліза, яке при реагуванні з киснем окислюється і осідає як в резервуарах, так і в розподільчих мережах. Відповідно, за технологією ми повинні двічі в рік проводити промивання і резервуарів чистої води, де зберігається тимчасова вода, і мереж розподільчих, де ця вода потрапляє після резервуарів. Промивати резервуари чистої води Тернопільводоканал розпочне вже 1 квітня. Процес триватиме 12 днів. За цей час кожен резервуар поетапно ізолюють від системи і очистять. Після цього традиційно візьмуться до промивання водопровідних розподільчих мереж. Про це обіцяють попередити заздалегідь, аби тернополяни встигли зробити запаси води. Перший етап весняного промивання мешканці міста можуть і не відчути. Навпаки, вода у кранах тернополян після цього стане чистішою, кажуть комунальники. Проте все ж не виключають тимчасового погіршення її якості в окремих будинках. Оскільки маємо ситуацію з досить складною технічною системою, повністю 100% гарантувати, що не буде ніяких цесій, неможливо. У зв'язку з проведенням такого промивання можливі локальні погіршення якості води тимчасові, про що ми просимо поінформувати, ми будемо своєчасно реагувати, але тим не менше не застерігаємо, що можуть такі випадки траплятися. Якщо вода в період промивання змінила запах та прозорість, її слід відстояти та прокип'ятити.